Всім привіт! Ось взяла ящик. Навіщо мені ящик? До мене їде моя клієнтка, яка вже в мене в минулому році брала курчат. Так, а що там таке відбувається? Що кури знову зайшли? Ой. Що це там таке? Хоче взяти. А ні, ніхто не зайшов. Хоче взяти, у мене 5 курчат моїх оцих мішаних кохінхінів, що вивелися з першого виводка. Самі великі оці, що в мене. Коли оцей Петрушка жив із моїми мішаними курми, і вийшли такі у них курчата цікаві, всі з лохматими ніжками. І цей виводок я собі залишила. Але, в принципі, частину я вже продала, 20 штук, коли вони вивелися ще з самого початку. Ось, а вивелися їх багато, 50 ще штук. І залишилося тут 30 з гаком, так сказати. І я вирішила, що можна пару штучок, якщо людині потрібно, продати. Там 5 штук вона хоче їх, їм уже трохи більше місяця. Ось, зараз зроблю так, щоб можна було їх сюди, вони не повтікали. О. І зараз щось спіймаю, та й вона вже їде там десь, та й буде. Так, попросила різних, вони тут і так всі різні. Ну, чорні, це кохінхінки, вони тут породні. Ось, із цих у мене по плану, із самих кохінхінів, у мене є клієнтка, яка б хотіла зі мною помінятися. Вона візьме в мене кохінхінів, а мені привезе каченят індокачки лавандового красу. Ось. То тут оці, що чорні, тут десь 6 чи 7 штучок є, то це кохінхін я залишу для неї. А із таких вмішаних різних зараз виберу щось. І... Ну, ці клієнтці. Вони всі різні, вони всі красиві. Каже, вибери мені різнокольорових. Ну, зараз і буду дивитися, щоб його вибрати. Зараз, напевне, знімати не буду, бо зараз тут буде крик і все інше. Ось, а вже як зніму, як половлю. Ну, тобто в ящик вже складу. Так що я пішла працювати, а з вами побачимось трішки пізніше. Ось, до, вибрала курчаток різних. І несу віддавати. Все, віддала. Курчаток дуже сподобались, до речі. Ну, вибрала їй різних. Так, як вона й просила, 5 штучок. Так що отака у мене сьогодні копійочка додому прийшла. Все, друзі, всім пока-пока.